Гострі респіраторні вірусні інфекції, грип та ковід поширені надовги холодного сезону. З початку року в Україні медики фіксують збільшення кількості хворих. У Кривому Розі епідемічна ситуація стабільна. Вже в цьому році було зареєстровано близько 7 тисяч випадків гострореспіраторних захворювань. Із них, це по області нашій, із них 8% припало на ковід. Але в нашому місті зараз не дуже висока захворюваність з ковіду і вона стабільна. Тому що у нас дуже гарний відсоток щепленого населення, і це дає свої результати. Багато, велика кількість населення отримала щеплення від грипу. У групі ризику – діти та люди похилого віку. Лікарі радять звертати увагу на найперші симптоми, аби не допустити ускладнень. Перші симптоми, які людина відчуває, це загальне нездужання, це головний біль, це симптоми інтоксикації. Ну, тобто вірус він виробляє токсини і людина себе почуває погано. Тобто це слабкість, сонливість, підвищення температури, ну, це загальні симптоми. Далі вже в нас, в залежності, який це вірус, він вже починає вражати певні системи чи органи, на які він саме оселяється. Якщо це риновірус, це він вражає саме дихальні шляхи, верхні дихальні шляхи – це порожнини носа. Якщо це вірус парагрипу, то він вже в нас поражає, більш випускається нижче, він поражає голосові зв'язки і більш нижче, і трахею. Якщо це ковід, то вже майже весь організм, він такий мультисистемне ураження може спостерігатися. Якщо ви відчуваєте, що занедужили, дотримуйтесь ізоляції і не інфікуйте оточуючих. Самолікування навіть у простих випадках застуди може призвести до тяжких наслідків. Тож не зволікайте і зателефонуйте вашому сімейному лікарю. Отримати лікарняний можна, не виходячи з дому. На зараз нам дали змогу в телефонному режимі відкривати лікарняні листки. Ви можете зателефонувати, якщо ви працююча людина, то ви можете зателефонувати своєму сімейному лікарю і сказати, що ви захворіли, і домовитись щодо лікарняного листка і щодо майбутнього візиту. І отримати якісь рекомендації, якщо ви не знаєте, що вам робити. Михайло Бостров, Максим Пономарьов, Денис Захаров. Цей день.